Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитеся новини у студії Анастасія Чечко. І спочатку коротко про головні події дня. Останній 166-й округ Тернопільської області передав протоколи бюлетенів до Центральної виборчої комісії. Люди були перший раз і спішили, теж спіх всі цей і отак. А так все пройшло без проблем. 17 водіям за 30 хвилин винесли адмінпостанови за порушення правил паркування. Рейд влаштували на Острозького і бульварі Шевченка в Тернополі. Проблема парковок існує, їх нема. Це є проблема. 150 дерев на 10 локаціях сьогодні висадили в Тернополі. Так відбувалась акція «Найзеленіше місто». Стараємося робити щось, щоб покращили наше місто. На 16-ту годину Центральна виборча комісія опрацювала 165 протоколів із мокрими печатками, які привозять члени окружних комісій з регіонів, повідомив прес-секретар Центральної виборчої комісії Костянтин Хівренко. Передав документи і голова окружної виборчої комісії номер 166 Степан Андрюк. В округ входять дільниці Бучицького, Гусятинського, Монастириського і Теребовлянського районів. Було технічні дві помилки, що не в той рядок записали голоса. За двох кандидатів. По двох дільницях. Це через недосвідченість? Напевно, що так, що люди були перший раз і спішили, теж спіх всі цей і от так. А так все пройшло без проблем. Представники ще чотирьох окружних комісій Тернопільщини вчора передали протоколи до Центральної виборчої комісії. Сьогодні ЦВК опрацювала 100% електронних протоколів виборців, які голосували 31 березня у першому турі виборів президента України. Вибори відбулися у 199 виборчих округах, голосували у 29 989 дільницях. По Україні Володимир Зеленський набрав 30,24% голосів, Петро Порошенко – 15,95%. В голосуванні взяли участь 18 мільйонів 893 тисячі 871 особа. На Тернопільщині у 5 округах за Петра Порошенка проголосували понад 130 тисяч осіб, за Володимира Зеленського – майже 79 тисяч. Всього в регіоні проголосували 536 тисяч 680 осіб, лідерів на Тернопільщині підтримали так – Петро Порошенко набрав від 20 до 25% голосів, Володимир Зеленський – від 12 до 17%, повідомили голови територіальних виборчих округів. Другий тур виборів президента України відбудеться 21 квітня. Його результати мають оприлюднити до 1 травня 2019 року. Новий президент України вступить на посаду до 3 червня. 74% українців вважають необхідними дебати кандидатів в президенти. Такі дані загальнонаціонального опитування. Про це під час круглого столу в «Укрінформі» повідомила директор фонду деміініціативи Ірина Бекешкіна. Де будуть проводити дебати між кандидатами – в студії чи на стадіоні? І що про це написано в законі, розкаже наш київський колега Олексій Гомон. У день виборів 31 березня Суспільне мовлення, до складу якого входить і UA1, запросило на теледебати у студію кандидатів, які проходять у другий тур. Після оголошення екзит-полів Володимир Зеленський та Петро Порошенко сказали – до дебатів готові. За законом про вибори президента, дебати коштом державного бюджету транслюють в ефірі національних, суспільних теле- та радіоканалів. Їх проводять в останню п'ятницю перед другим туром. На цей раз це 19 квітня. Тривалість не менш ніж година. Учора на сторінці «Зе команди» у Фейсбук опублікували відео, в якому один кандидат у президенти Володимир Зеленський викликав на дебати іншого – Петра Порошенка. Чекаю на вас тут, на НСК «Олімпійський». Дебати відбудуться перед народом України. Усі канали мають право транслювати дебати нашого. Усі журналісти мають право бути присутніми. Даю вам 24 години. Думайте. За кілька годин Петро Порошенко відповів – готовий провести дебати на стадіоні «Олімпійський». Про це він сказав у відеозверненні до Володимира Зеленського у Твіттері. Правила дебатів прописані в законі про вибори президента. Почитайте, будь ласка. Вони можуть відбутися на базі суспільного телебачення з трансляцією по всіх телеканалах для десятків мільйонів людей. Такі вже усталені правила. Але стадіон так стадіон. Я чекаю на вас, Володимир Олександрович. Суспільна телерадіокомпанія готова провести теледебати на стадіоні. Про це сказав голова правління НСТУ Зураб Аласані. Назвав умови. Ми будемо робити дебати.
Дебати будуть робити там, де нам дозволиться робити ЦВК, бо є закон і проти нього не попреш. Тобто має бути чотири сторони: Порошенко, штаб Порошенка, штаб Зеленського, НСТУ і ЦВК, яке скаже, що так, та можливо, так, такий час можливий, такий день можливий. І основне, можливі державні кошти, на які все буде втрачати на це. Там кошт буде інший, ніж тут. І це буде набагато більше. На запитання, чи можуть проходити дебати між кандидатами в президенти не в студії Суспільного, а на стадіоні, заступник голови ЦВК Євген Радченко відповів так. Наголошую на те, що це як можуть бути дві абсолютно різні форми, так і одна. Хто має надати гроші на проведення дебатів на стадіоні? Відповідь на це запитання в ЦВК пообіцяли оприлюднити згодом. Представники ж штабів і Суспільного мовника сказали, зустрінуться окремо для обговорення питань щодо дебатів. Теми, які виборці вважають найбільш важливими для обговорення під час дебатів, після проведення соцопитування назвала директорка фонду демократичні ініціативи, який проводив національний екзитпол. Перше – це як досягти миру на Донбасі, як домогтися звільнення окупованих територій – 42%, як подолати корупцію в Україні – 40%, як домогтися зростання економіки – 40%, програма розвитку України на роки, на всі роки свого президентства – 39%, і ті проблеми, які будуть кандидат-президенти вирішувати в першу чергу – 31%. Другий тур президентських виборів відбудеться 21 квітня. Олексій Гомондар, Якова, Олена Близнякова, Ольга Шеремет. Новини. Сьогодні 17 водіям за 30 хвилин в Тернополі винесли адміністративні постанови за порушення правил паркування. Рейд на бульварі Шевченка і на вулиці Острозького провели інспектори з паркування. Вперше штрафувати в Тернополі за неправильне паркування розпочали 2 місяці тому, 4 лютого. Детальніше в сюжеті Богдана Буденчука. Це вулиця Князя Острозького, 2. На водійку Наталію Волянську інспектори з паркування винесли постанову за порушення правил паркування. Водійка прокоментувала ситуацію так. Проблема парковок існує, їх нема. Це є проблема. Ви подивіться, закордонні всі варіанти, всі ці речі, в першу чергу, місто росте, машин надзвичайно багато, а ми застигли десь на 65-68 році. Інспектор з паркування Богдан Мигдаль на бульварі Тараса Шевченка, 27, виписує постанову за порушення правил паркування. Якщо водія немає на місці, повідомлення про винесення постанови залишають на автомобілі. Згідно чинного законодавства, ми маємо право виписувати повідомлення постанови без присутності водія. Тобто ми робимо фотофіксацію, дві або більше фотографії, сам знак чи місцевість правопорушення, тобто чи це може бути перехрестя чи інші чинники правопорушення. Виписуємо повідомлення, де вказуємо дату, час, місце правопорушення і вказуємо водій, вказуємо автомобіль правопорушника. Завідувач сектору з контролю за паркуванням автотранспорту Тернопільської міської ради Володимир Петрик проводить фотофіксацію автомобіля. Розповідає, які штрафи за неправильне паркування. Якщо він оплатить перших 10 днів банківських, то має право платити 50%. Бо потім, якщо це піде на виконавчу службу, ця сума подвоюється. Там, якщо, скажімо, 255 гривень штрафу, то штраф тоді подвоюється 510 гривень. На сайті Тернопільської міської ради 4 лютого запрацював сервіс «Контроль за паркуванням транспортних засобів». На ньому водії можуть дізнатися, за що їм винесли постанову. Перейшовши за цією вкладкою, людина, ввівши номер постанови, номер свого транспортного засобу, може отримати всю детальну інформацію, що стосується правопорушення в сфері паркування саме даного транспортного засобу. Що може людина там побачити? Вона може побачити дату та час фіксації, фотофіксацію даного правопорушення, геолокацію даного правопорушення, а також по якій статті було винесено та чи інша постанова. Також на цьому порталі можна отримати, зразу є реквізити для оплати. Людина може оплатити впродовж 10 днів 50% від вартості цієї постанови, і така постанова буде вважатися виконаною. Заступник голови правління автомобільного клубу «Стрітер Тернопіль» Олександр Чурілов каже, члени їхньої громадські організації допомагають поліції виявляти порушників правил паркування. Постанова є правильною, я думаю, справедливою. До винесення цієї постанови більшість водіїв могли керуватися власною совістю, паркуватися їм з порушенням правил дорожнього руху чи з їх дотриманням. Крім цього, поліцейські не мали змоги виносити постанови про адмінправопорушення без присутності її власника. І цим часто користувалися самі водії. З прийняттям даних змін, я вважаю, що водії будуть більш уважніші до вибору місця для паркування.
Богдан Буденчук, Юрій Багрій. Новини. 600 постанов винесли інспектори водіям за неправильне паркування за 2 місяці в Тернополі, повідомив муніципальний інспектор Тернопільської міськради Володимир Петрик. 27 вересня 2018 року набув чинності закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо реформування сфери паркування транспортних засобів. Відповідно до нововведень в Тернополі створили сектор контролю за паркуванням транспортних засобів. Інспектори з паркування приймають рішення про призначення штрафу за порушення правил зупинки, стоянки та паркування транспортних засобів і про здійснення евакуації автомобілів. Наступне судове засідання в справі про вбивство кременецького активіста Віталія Ващенка відбудеться 16 квітня о 14:30. Таке рішення сьогодні оголосив суддя Тернопільського міськрайонного суду Сергій Кунцьо. Сьогодні суд розглядав докази прокурора щодо мобільного зв'язку між підсудними, їхнього місця перебування в день вбивства. Також на засіданні переглянули відео з камер спостереження в Кременці, на яких був присутній один з підозрюваних у побитті Ващенка Олексій Цимбалюк. Детальніше в сюжеті. Судове засідання розпочалося о 14:30. На ньому присутні четверо обвинувачених у побитті Віталія Ващенка, їхні адвокати, прокурор, а також вдова Наталія Ващенко разом із захисником. Прокурор Леонід Бучковський зачитав дані, які суду надали оператори мобільного зв'язку. Серед них мобільні номери, які, ймовірно, належать чотирьом підсудним. Вони, за словами Леоніда Бучковського, у 2016 році зв'язувалися між собою. Дзвінки трьох з підозрюваних одне до одного були і в день побиття Віталія Ващенка, 26 травня 2016 року, а також після смерті Ващенка. За цими номерами також встановили місце перебування підозрюваних. Вказане підтверджує належність мобільних телефонів обвинуваченим, підтверджує те, що вказані телефони здійснювали з'єднання під час готування і безпосередньо заподіяння смерті Ващенку в Кременецькому районі, підтверджує координацію дій вказаних учасників і підтверджує інші обставини, які інкримінуються обвинуваченим. Захисник обвинуваченого Олександра Закутнього Сергій Чернов прокоментував надані прокурором докази. Це виходить, що можна в якомусь районі вибрати за певний проміжок часу всі дзвінки, які відбувалися з телефонів з зміненим імей-кодом. І таким теоретично таким пошуком можна знайти якісь в Тернополі, якісь в Кременці і підв'язати їх від будь-яку особу, при тому, що самої сім-карточки у нас немає. А тому, ваша честь, в цілому цю інформацію, сам по собі документ, він не відповідає вимогам. Я вважаю, що ця інформація не може братися судом до уваги. Адвокат обвинуваченого Максима Кондратенка Тарас Строцень попросив суд не вносити надані прокурором матеріали до справи. Прошу суд відносити цього доказу критично, тому що в нас не підтверджено, що сім-картки належали обвинуваченим. Хто кому це методом підбору, методом моделювання зроблено підбір цих телефонів, просто методом підстановки. І от скажемо, цей тому. Тому прошу цей доказ не враховувати, відноситись до нього критично. Адвокат обвинуваченого Станіслава Бабенка Ірина Жеребецька прокоментувала озвучені докази так. Тому, що коли сторона обвинувачення оголошувала дану інформацію, було застосовано таке поняття, як ймовірно такий номер використовувався такою особою. Тобто ймовірність не може обвинувачення в кримінальному провадженні не може ґрунтуватися на якійсь ймовірності. Тому, звичайно, це не може бути належним та допустимим доказом у кримінальному провадженні, так як слово «ймовірно» в даному випадку не може бути застосовано. Вирок обвинуваченим оголосив Зборівський райсуд 2 квітня 2018 року. Організатора вбивства Олександра Закутнього та одного із виконавців Максима Кондратенка засудили до 14 років позбавлення волі. На рік менше отримав другий виконавець Олексій Цимбалюк. Їхній спільник Станіслав Бабенко мав відбувати покарання 4 роки. Усі засуджені, згідно з рішенням суду, мали сплатити ще 2 мільйони гривень моральної компенсації вдові загиблого. Обвинувачені у вбивстві подали апеляцію на рішення Зборівського суду. Справу направили на повторне.
повторний розгляд. В Тернопільський міськрайонний суд уже відбулося 17 засідань. Останні провели 22 березня. Суд продовжив термін перебування підозрюваних під арештом до 13 травня. Проти замовника вбивства порушили окреме кримінальне провадження. Наразі триває розслідування. Віталія Ващенка побили на території нежилого обійстя, де він займався підприємницькою діяльністю. Це сталося 26 травня 2016 року, близько 23 години. За 3 години від отриманих тілесних ушкоджень чоловік помер в реанімаційному відділенні місцевої лікарні. Віталій Ващенко був депутатом Кременецької міської ради, керівником фракції громадського руху «Народний контроль». В нього залишилася дружина і 2 синів. Водія, який на смерть збив дівчину в Заліщиках, затримали. Це 20-річний заліщанин, який після дорожньо-транспортної аварії не зупинився. Зараз ви бачите кадри з місця аварії, яка трапилася вчора близько 18-ї години. Слідчо-оперативна група, яка виїжджала на місце ДТП, особу водія встановила. Менш як за годину його затримали. Тепер Заліщанин буде відповідати перед законом відповідно до статті 286 частини 2 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особою, що спричинила смерть». Водій після того, як скоїв ДТП, заховав його на подвір'ї у своїх родичів. Самого водія по місцю проживання і по місцю проживання родичів не було, проте згодом, коли він вже знав, що автомобіль працівники поліції знайшли, сам прийшов у поліцію з адвокатом. Відповідно, він пояснив, що втік з місця події, оскільки отримав шок. На сьогоднішній день йому обрано міру запобіжного заходу взяття під варту. Щодо загиблої, це дівчинка 2002 року народження, яка проживала в одному з сіл Заліщицького району. В той день вона на автобусній зупинці у місті Заліщики чекала свого батька, який мав забрати її додому. Батько під'їхав на автомобілі з родичем. В цей момент вона переходила дорогу, щоб, власне, сісти в їхній автомобіль. І в цей момент її збив автомобіль «Мерседес». Дівчинка переходила дорогу поза межами пішохідного переходу. О 17 годині 20 хвилин в Тернополі на автовокзалі загорівся торговий кіоск з випічкою. Зараз на кадрах, які нам надіслав наш глядач, ви бачите, як це відбувалося. Це на автовокзалі горить пиріжкова буда. О 17.28 на місце пожежі приїхали рятувальники. Вогонь вони загасили, повідомила речниця пожежно-рятувальної служби Тернополя Ірина Крупа. За її словами, жертв немає. Пожежа знищила 10 квадратних метрів приміщення. Близько 700 заяв про щомісячну грошову допомогу надійшло за 3 дні від багатодітних сімей Тернопільщини до обласного управління соцзахисту. Про це сьогодні повідомив директор департаменту соцзахисту населення облдержадміністрації Вадим Боярський. Це 1700 гривень, які уряд виплачуватиме за 3-ю, а також кожну наступну дитину віком до 6 років. За його словами, найбільше звернень в Тернополі – 180 заяв. Потрібно звернутися до місцевого управління соціального захисту за місцем реєстрації, подати документи, а це заява, копія посвідчення багатодітної сім'ї і копії свідоцтв про народження дітей. Якщо родина подає, багатодітна сім'я з тими критеріями, що я назвав, подає, звертається за цією соціальною допомогою, то і буде звернення включно травень, тобто до 1 червня, то допомога буде призначена ще з 1 квітня. Вже якщо буде звернення в червні, то вона буде призначатися з місяця звернення. І є ще такий нюанс, що якщо народжується, наприклад, одна дитина в сім'ї і народжується двійня в сім'ї, і це вже стає багатодітна сім'я, то виплачується 1700 гривень на кожну дитину, і другу, і третю дитину.
Наразі подати заяву можна лише особисто, прийшовши до місцевого департаменту. Кошти перераховуватимуть на банківську карту або через Укрпошту. Заступник директора департаменту соцзахисту облдержадміністрації Олег Воронка повідомив, що в Тернопільській області є 8708 багатодітних сімей, з них 4 тисячі мають дітей до 6 років. Про надання такої допомоги йдеться у постанові Кабінету міністрів України від 13 березня 2019 року. Набрала чинності постанова 1 квітня цього року. 150 дерев висадили сьогодні в Тернополі. Це залізне дерево, чорна береза, клен японський, туї, ялинки сріблясті, катальпи. Садили на 7 локаціях – в Парку національного відродження, на вулицях Лесі Українки, Чернівецькій та Миру, бульварі Данила Галицького, сквері Йосипа Перля та Збараському шосе. До акції «Тернопіль – найзеленіше місто» долучилися працівники Тернопільської міськради, депутати, будівельні організації, садочки та школи, військовослужбовці і представники громадських організацій. За словами начальника управління житлово-комунального господарства Олега Соколовського, всього у посадці дерев взяло участь близько 100 осіб. У парку національного відродження дерева саджали на 3 локаціях. Розпочали об 11 годині. Сюди прийшло близько 17 працівників Тернопільської міськради. Висаджували залізне дерево. Висадка будь-яких дерев і озеленення в місті – це добре, тому що зараз так багато всього, що не так. Стараємося робити щось, щоб покращило наше місто. Усього висадили 25 залізних дерев. Цей сорт у Тернополі саджають уперше. Ці дерева їм вже по 6, а деякі по 7 років вже закуплені. Так? Тобто через якихось років 10 це буде вже потужне громадне дерево, яке буде давати прикрасу місту дуже-дуже сильно. Це дорогі дерева, тому ми закуповуємо там, де найдешевше. Виходить, десь до 1500 одне дерево. 1600-1200. На 2 інших локаціях у парку національного відродження висадили чорну березу та японський клен. Висадка дерев іде за рекомендацією в тих місцях, які рекомендує управління житлово-комунального господарства, відповідності до концепції озеленення міста. Тобто воно робиться не хаотично, а в тій відповідності, як нам пропонували екологи і науковці. Анжела Шова, Андрій Прокопів, новини. Суму, на яку закупили дерева, які висадили сьогодні, начальник управління житлово-комунального господарства Олег Соколовський не назвав. Загальноміська акція «Тернопіль – найзеленіше місто» відбувається під час двомісячника благоустрою. З початку року в Тернополі висадили близько 3 тисяч дерев. Робитимуть це до кінця квітня, повідомив міський голова Тернополя Сергій Надал. І на цьому у мене все. Наступний випуск новин на UA «Тернопіль» дивіться о 20:30. І залишайтеся з нами далі в прямому ефірі «Тема дня».